Джозеф Редірд Кіплянг слоненя. У далекі і давно минулі часи моє серденько. Слон зовсім не мав хобота. У нього був лише пухкенький і чорненький ніс, завбільшки з добрий черевик. Слон міг ним погойдувати сюди, туди, але не міг нічого підняти чи взяти. Та ось народився ще один слон. І це вже був не такий собі слон, а маленький слоник великого слона. Чи просто слоненя? Воно було страшенно цікаве, бо навіть не всетимо цікаве, і знайдокучало всім своїми запитаннями, а жило це слоненя в Африці, і цілу Африку воно заповнило своєю невситимою цікавістю. Питала слоненя свою довгоногу тітку Строусиху чому в неї пір'я росте саме на хвості? І довгонога тітка Страусиха била його за це своїми твердими твердими кігтями, питала слоня свого довготелесого дядька жирафа, чому в нього шкірався в плямах, і довготелесий дядько жираф брикав його своїм твердим і міцним копитом. І все ж слонення було сповнене своєї невситимої цікавості. Питала воно свою гладку тітку, їй попотамиху, чому в неї червоні очі, і гладка тітка їй попотамиха стосала його своєю широкою, широкою ратицею. Питала воно свого волохатого дядька Павіана, чому дині солодкі на смак, і волохатий дядько павіан давав йому ляпаса своєю волохатою лапою. І все ж таки слонення було сповнене своєї невситимої цікавості. Слонення питало всіх і про все, що тільки бачило, чуло, відчувало, нюхало чи торкало. І всі дядьки і тітки неодмінно били його, і все ж слонення було сповнене своєї невситимої цікавості. Одного чудового ранку саме на весняне свято рівнодення, не все тимо цікавому і допитливому слоненяті спало на думку нове запитання, з яким воно раніше ні до кого не зверталося. А що крокодил їсть на обід. І тут усі відразу голосно і грізно гукнули Цить, і одразу ж усі разом дали йому доброго часу. Раптом, у колючому кущі, завжди трішки, вона побачила маленьку пташину на ім'я Колоколо. і слонення сказала Татко відлупцював мене, і мама відлупцювала мене, і всі мої дядьки і тітки також відлупцювали мене за мою невситиму цікавість. І все ж таки я хочу знати, що крокодил їсть на обід. Тоді пташка колоколо відповіла йому сумним голоском: Іди до берегів великої сіро-зеленої молкої ріки Лімпопо, де ростуть хідні дерева, там ти дізнаєшся. Слоненя взяло із собою сто фунтів бананів, таких дрібненьких у червоній шкоринці, 100 фунтів цукрової тростини, такої довгої, з рожевою шкіркою. Сімнадцять день у зеленій порепані лушпальці. Але ж ти знай і добре-добре запам'ятай, моє серденько, що до цього тижня, дня, години і навіть хвилини це невситимо цікаве слонення ніколи не бачила крокодила і зовсім не знала, який він із себе. Тож йому аж млосно робилася від невситимої цікавості. Перший, хто йому зустрівся, був Перистий скелястий удав пітон, що обвився навколо скелі. Прошу пробачення? спитала його – «як найчемніше. Та чи, бува, не траплялося вам бачити в цих невідомих мені краях таку істоту, як крокодил? Чи не траплялося мені бачити крокодила? перепитав Перистий скелястий удав пітон страшним і зневажливим голосом. А про що ти ще запитаєш? Дуже прошу, вибачте мені, поволодалі слоненя. Та чи не скажете ви, що крокодил їсть на обід? Тоді перистий, скелястий удав пітон, швидко розкрутився, сповз із скелі і дав добрячого ляпаса слоненяті своїм лускатим замашним хвостом. Одчудася, буркнула слоненя. І то, і мама, і дядько, і тітка, що вже казати про мою другу тітку гіпопотамиху та другого дядька Павіана. Усі тільки били мене за мою не все цікавість. А тепер і тут мене побито. І чи не за те саме? Слоненя дуже вічливо попрощалася з пересим скелястим удавом пітоном, допомогло йому знов обкрутитись навколо скелі, а саме пішло далі, знову трохи сердите, але не наскільки не здивоване. Живилося воно динями і губило скрізь лошпайки, бо тоді ще не могло їх підбирати. Так воно йшло, і йшло, і, і прийшло аж до самісіньких берегів великої, сіро зеленої молкої ріки Лімпопо, де ростуть гінні дерева. І там наступила зненацька на якусь товсту і велику колоду. Одначе то була не колода, моя серденько, то був справжнісінький крокодил, і крокодил моргнув одним своїм оком ось так. Прошу пробачення, промовила слоненя дуже вічливо і чемно, чи не траплялося вам бачити крокодила в цих незнайомих мені краях? Тоді крокодил моргнув і другим своїм оком ось так і підняв половину свого хвоста з річкового молу. Слоненя дуже вічливо відступило назад, бо йому не хотілося бути побитим ще раз. Підійди ближче, маля, сказав крокодил. Чому ти про це питаєш? Прошу пробачити мені, відповіло слонення дуже вічливо і чемно, але тато бив мене і мама теж била. Що вже казати про довгоногу тітку Страусиху та довготелесого дядька жирафа, які ще дужче били мене, тільки не так, як гладка тіточка гіпопотамиха з волохатим дядьком павіаном але найдужче вдарив мене нещодавно перистий, скелястий удав пітон своїм лоскатим замашним хвостом. Отже, коли і ви хочете мене побити, то смію вам сказати, що більше цього не бажаю. Підійди ближче, маля, сказав крокодил, бо я і є той, кого ти шукаєш. Я крокодил, і на доказ того, що він каже правду, крокодил пустив крокодилячу сльозу. То ви є той, кого я так довго шукав. Тоді скажіть мені, будь ласка, що ви їсте на обід? Підійди ближче маля, промовив крокодил, і я скажу тобі тихесенько на вухо. Слонення нахилило голову до смердючої і кластої крокодилової пащі, а крокодил хап та й спіймав його за малесенький ніс, який до того тижня, дня, години і навіть хвилини був справді ж. Не більший за добрий черевик, тільки набагато корисніший. Я гадаю, сказав крокодил, і промовив він це скрізь зуби, що сьогодні ні, почну свій обід із слоненяти. Слоненятко ж, серденько моє, почувши такі слова, дуже розгнівалось і закричало в ніс, ось так. Буздіть, бене, бене боляче. Тоді перистий скелястий удав пітон, спов із скелі і сказав. Послухай но, юний мій друже, якщо ти зараз же цієї миті і негайно не потягнеш з усієї сили, скільки її в тебе є, то, на мою думку, твоє знайомство з цим товстошкірим чувалом. Так він називав крокодила, скінчиться дуже погано. Він утягне тебе в річку, не встигнеш і пискнути. Словнення присіла на свої куценькі задні ноги, а передніми вперлося в землю і почало тягти. Воно тягло, тягло щосили, аж почав витягуватись його ніс, а крокодил посунувся глибше у воду і так почав бити хвостом, що спінив геть усю річку, і теж тяг, тяг і тяг. А ніс у і тим часом розтягувався і ріс. Воно вже сіло на всі чотири опецькуваті ніжки і тягло, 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 і ніс його розтягувався дедалі дужче і дужче. А крокодил знай молотив хвостом, мов величезним веслом, і теж тяг, тяг, тяг. І з кожним ривком ні слоненят робився все довшим і довшим, а слоненяті страшенно боліло. І от слоненя відчула, що сунеться в річку, і воно промовило в ніс, який тепер витягся на цілих п'ять футів. Ой-ой-ой, я уже не божу! Тоді перисти скелястий удав пітон, сповз на берег, обвився подвійним вузлом навколо задніх ніг, слоненята, і сказав Ах ти ж, дурненький, недосвідчений мандрівниче, нам слід напружити всі сили, бо коли ми цього не зробимо, то, як я вже бачу, ота от вкрита панцером звірина з хвостом, пропелером, так моє серденько він назвав крокодила, скоротить твій юний вік. Так завжди висловлювався перистий скелястий удав пітон, і взявся він тягти слоненя, а слоненя йому допомагати. І крокодил також тяг, але перистий скелястий удав пітон, і слоненя тягли дужче, і крокодил, нарешті, випустив ніс слоненяти. І так шубовснув у воду, що луна покотилася по всій рідці лімпопо, од її верхів'я аж до синього моря. Тоді вона глянула на свій ніс і почало його пестити, загортати у свіже бананове листя, опускати у велику сіро зелену молку річку Лімпопо, щоб хоч трохи його остудити. Навіщо ти це робиш? спитав Перисте, удав пітон. Даруйте, відповіло слонення, але мій ніс утратив усякий фасон, і я чекаю, коли він покорочає». Три дні сиділа слонення біля річки, чекаючи, коли ж його ніс покорочає, але ніс і не думав корочати. А саме слонення від того, що весь час дивилося тільки на ніс, стало трохи косооким. Тепер ти розумієш, моє серденько, що крокодил розтяг слоненяті носа і зробив із нього справжній хобот, точнісінько такий, який є нині в кожного слона. Третього дня надвечір прилетіла муха і дуже боляче вкусила слонення в плече. Та слонення, перш ніж воно саме щось збагнуло, підняло хобот і самісіньким його кінчиком убило ту муху на місці. Ось тобі перша користь сказав перистий скелястий пітон. Ти ні за що не втнув би такої своїм коротким замурзаним носом. А тепер спробуй щось з'їсти. І слоненя, перш ніж саме воно щось багнуло, простягло хобот, вирвало цілий жму трави, обтрусило її і запхало собі в рот. Ось тобі друга користь, сказав скелястий зкелястий пітон. Ти ні за що не втнув би такого своїм коротким, замурзаним носом. А як, по-твоєму, чи не занадто сьогодні пече сонце? «А вже ж, ваша правда, відповіло слоненя. І воно, перш ніж саме щось збагнуло, втягло в хобот мулу з берегів великої сіро-зеленої мулкої ріки Лімпопо і заляпало ним собі голову. І прохолодна болотяна шапка розповзалась аж до самих вух. Ось тобі третя користь сказав перистий скелястий удав дав пітон. Ти ні за що не втнув би такого своїм коротким, замурзаним носом. Ну, а що ти тепер думаєш про ляпаси? Вибачте мені, відповіло слоненя. Але особисто я їх зовсім не хотів би. Ну так от, сказав Перистий скелястий, удав пітон. Скоро ти переконаєшся, як чудово можна давати ляпаси твоїм новим носом. Дякую вам, відповіло слонення. Я запам'ятаю ваші слова, а тепер час мені рушати додому, до своїх любих родичів та й випробувати свій новий ніс. І слонення пішло через усю Африку, погойдуючи та помахуючи хоботом. Коли йому хотілося поласувати плодами, воно зривало їх просто з дерева, а не чекало, поки вони самі впадуть на землю, як робила раніше. Дорогою слонення ще й визбирало всі ті шпайки з день, які воно погубило, ідучи на лімпопо, бо слоненятко це було охайним і культурним товстошкірим. І от нарешті одного темного вечора повернулася слонення до всіх своїх любих родичів, скрутило хобот і сказала: Як поживаєте?» Усі були дуже раді бачити його і всі разом гукнули: А йди сюди, ми ще надаємо тобі ляпасів за твою, невситиму цікавість. Пхе, сказала слонення. Певно, ніхто із вас і не знає, як треба по-справжньому давати ляпаси, а от я знаю і зараз вам покажу. По цьому слонення розкрутило хобот і так уперіщило ним двох своїх любих братиків, що ті аж ногами вкрилися. О, клянемося бананами, завищали вони. Де це ти навчився таких прийомів і що ти зробив із своїм носом? Це крокодил із великої, сіро, зеленої молкої ріки Лімпопо зробив мені такий ніс, відказала слонення. Я спитав, що він їсть на обід. І він на згадку про нашу зустріч обдарував мене таким хоботком. Та й не гарний же він у тебе, зауважив його дядько волохатий павіан. Хай так, відповіло слонення. Зате мій хобот дуже корисний, і воно вхопило волохатого дядька павіана всього лише за одну його волохату лапу та й пожбурило до шершнів у гніздо. У довгоногої тітки Страусихи Капосне слонення повисмикувало все пір'я з хвоста. Довго телесого дядька жирафа воно спіймало за задню ногу і протягло через колюче терновий кущ. Гладкій тіці гіпопотамісі слонення дмухнуло і крикнуло у вухо, коли та по обіді задрімала в болоті. Та нікому не дозволило воно чіпати пташку коло коло. Нарешті слоненя так насолило всім своїм любим родичам, що всі вони. Навпередки побігли до берегів великої сіро-зеленої молкою ріки Лімпопо, де ростуть кінні дерева, щоб і їм крокодил поробив нові носи. А коли вони повернулися додому, то вже ніхто з них не бив слоненяти. І відтоді, моє серденько, усі слони, яких тобі доведеться бачити, і всі ті, яких тобі не доведеться бачити, мають точнісінько такі самі довгі хоботи, які придбала собі невситимо цікаве слонення.